Для забезпечення виборчого процесу на чергових місцевих виборах, які відбудуться 25 жовтня 2020 року, Центральна виборча комісія 10 серпня утворила та сформувала на території України 532 обласні, районні та міські територіальні виборчі комісії. В їх число увійшла і Прилуцька міська ТВК, що забезпечуватиме вибори до органів місцевого самоврядування на території нашого міста. Головою територіальної виборчої комісії ЦВК призначена Тетяна Назім від місцевої організації політичної партії «Солідарність жінок України». До складу територіальної виборчої комісії увійшло 18 членів. Можна сказати, переважно жіночий склад. Всього два представника чоловічої статі. Щодо партійної приналежності членів Прилуцької міської територіальної виборчої комісії. Не можна сказати, що якась партія переважає пропорційно поділено все. По два представники мають партії «Європейська солідарність», «Слуга народу», «Опозиційна платформа за життя», «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», «Партія «Голос» та по одному», ще 8 різних політичних сил. Налаштовані позитивно, будемо працювати на чесні вибори. Задля цього всі організатори виборчого процесу проходитимуть навчання. Навчання будемо проводити, але це буде пізніше, коли будуть сформовані дільничі комісії. До кожної дільничої комісії буде куратор, який буде проводити навчання, тому що законодавство змінилося, багато чого нового. 12 серпня вже відбулося перше засідання Прилуцької міської територіальної виборчої комісії. Першочергово всі члени комісії прийняли присягу, ну а також розглянули різні питання стосовно режиму комісії, як буде працювати виборча комісія, де вона буде знаходитися. А знаходитись територіальна виборча комісія буде за адресою вулиця Київська, 281, на третьому поверсі приміщення управління праці та соціального захисту населення. Час роботи з 9 до 18 години, перерва з 13 до 14.